6 листопада у Рахові, в селі Вільхівці та селищі Тересва урочисто відкрили інноваційні стронг-воркаут-майданчики. У їх відкритті взяли участь володар титулів «Найсильніша людина в Україні та світі» Василь Вірастюк та президент Федерації стронгмену України Сергій Конюшок, а також ідейний натхненник становлення таких майданчиків у Закарпатті Андрій Петьовка. Спортивну мрію місцевої молоді вдалося реалізувати завдяки співфінансуванню з бюджетів громад та субвенції з державного бюджету, отриманій за сприяння народного депутата України Василя Петьовки. Відтепер усі охочі, як аматори, так і професіонали, можуть безкоштовно займатися силовими вправами на відкритому повітрі. Ідея виникла сама собою з роками, з тим накопиченим досвідом, який був. І ось в основному, звісно, займався розробкою цього майданчика Сергій Конюшок, який у нас президент федерації. Було створено, зробили креслення, спробували, воно пішло, і ось уже ми, мабуть, по Україні відкрили більше 10 майданчиків. Звісно, це в співпраці, можливо, або з громадами, або з міськими головами, сільськими головами, або, як в даному випадку, за сприяння та за безпосередню участь народного депутата Василя Васильовича Петьовки та його сина Андрія Петьовки, який був ініціатором цього і займався безпосередньо разом з місцевою владою підготовкою та відкриттям цього майданчику. На майданчику можуть одночасно тренуватися більше 20 осіб. Поштовхом до реалізації проєкту став той факт, що під час карантину тренажерні зали були закриті, тож такі комплекси вирішили облаштувати під відкритим небом. Воркаут-комплекс – це майже повноцінний тренажерний зал під відкритим небом. Тобто це не тільки брусан, це не тільки турніки, це ще й антивандальні тренажери зі зміною ваги. Тобто і основною фішкою то є, що у нас є патент на корисну модель. На кожен тренажер розвішений QR-код. За переходом на нього ви потрапляєте в додаток, який демонструє велику кількість вправ, які можна виконувати на цьому тренажері. Голови громади, де встановили майданчики, кажуть, це сприятиме залученню нового покоління до занять спортом та активного способу життя. Про такий майданчик ми багато мріяли. Хочу сказати, що воркаут у Рахові люблять. У нас проходили всеукраїнські змагання і загальнообласні змагання в минулих роках зі стріт-воркаути. Тому цей комплекс ми, звичайно, чекали. Дякуючи народному депутату України Василю Васильовичу Петьовці, цей комплекс зараз ми маємо можливість відкрити. Молодь з цікавістю освоїла тренажери під час відкритих тренувань, які провели легендарні стронгмени. Такого майданчика раніше не було, тоби так це займати, треба було оплачувати спортзал. Добре, що поклали, де я буду десь чим літом займати. На турніках можеш отжиматися, можеш прес качати, много чого можеш. У нас в Тересі перший раз щось таке вчинили нормально. Після тренувань усі бажаючі мали нагоду сфотографуватися з кумирами-богатирями. Відтепер у населених пунктах, де з'явилися стронгмен-воркаут-майданчики, молодь стане більш міцною та сильнішою.